Saygılı Kırım Tatar halkı, saygılı vatandaşlar, saygılı dostlar, hoş geldiniz. Шановні друзі, колеги, я щиро рада вітати всіх вас під стінами Міністерства закордонних справ, де ми щороку проводимо життєствердний ритуал підняття кримськотатарського прапору. Фактично, Міністерство закордонних справ вже багато років має один важливий пріоритет. Пріоритет – це питання Криму і звільнення політичних в'язнів. Особливе місце серед таких людей, за яких ми боремося щодня, і дипломати борються щодня, є Наріман Джелялов, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, який поза всі умови, поза тим, що люди в окупованому Криму роками живуть в страху, він ніколи не боявся проявляти свою позицію, громадянську позицію. Він був учасником саміту Кримської платформи, який ми вперше провели минулого року в серпні. Він приїхав, він виступив, і поза загрози він все одно брав активну участь, і сьогодні він вже багато сотень днів в тюрмі. Разом з ним було ув'язнено братів Ахтемових за те, що вони так само проявляли свою позицію. І це десятки людей, долі яких зламані. Кримськотатарський національний прапор уособлює собою спільний спротив корінного народу Криму, кримських татар, української нації, російської агресії. Сьогодні проведення чисельних заходів з шанування кримськотатарського національного прапору є особливою формою підтримки кримськотатарського народу, етнічних українців, людей інших національностей, які живуть в Криму і залишаються відданими українській державі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я думаю, до кожного з вас, як і до мене, до кримчанки, до кримської татарки, зверталось багато людей і говорили, нам здається, що це саме той момент, коли ми не маємо втратити можливість повернути територію Кримського півострову. Я впевнена, що це так і буде. Завдяки українським громадянам, завдяки Збройним силам, завдяки політичному і військовому керівництву нашої держави. Ми всі єдині в тому, що і Крим, і тимчасово окуповані території Донбасу завжди болять в нашому серці, ми завжди про них пам'ятаємо, і вони завжди будуть українськими, якими були, якими є і якими будуть.